Війна на Донбасі коштує Росії 6 мільярдів доларів щороку. Це майже 3 бюджети Міністерства оборони України. Також у випуску ви дізнаєтесь, де Укроборонпром презентував свої новинки, в якому місці встановили радіопередавач «Армія ФМ», кому мають бути вдячні любителі Гелендвагена, чому російський адмірал Ессен не доплив до Криму, та скільки нових F-35 додатково замовить Ізраїль. Минулого року стало відомо, що так званий морський спецназ ДНР перетворив Національний природний парк Меотида на стрільбище. Саме там, на Донеччині, гніздяться колонії птахів з Червоної книги. На відміну від путінських бойовиків, українські воїни мають де тренуватись. І Геннадій Салівон дізнався про обладнання наших стрільбищ. На перший погляд, військове стрільбище – звичайне поле, на якому розміщено мішені. Але не все так просто. Відстані до них суворо регламентуються курсом учбових стрільб. Вони можуть складати від 50 до 800 метрів для стрілецької зброї та до 5 кілометрів для важкого озброєння. Самі ж мішені імітують різноманітні силуети ворога та його засоби ведення вогню. Приміняються мішені номер 6, грудна, номер 10, номер 10А – кулеметний розрахунок, номер 7 – поясна фігура, номер 8 – ростова фігура і номер 9 – гранатометчик. Мішені можуть з'являтися на певний час або ж рухатися зі швидкістю 2-3 метри на секунду. Після влучання в ціль мішень падає. Для цього в механізмі є інерційні або ж контактні датчики. Пуля, коли пролетає, замикає 2 листа желіза і дає інформацію на блок управління, на двигатель і опускається. І, відповідно, присилаються сигнали на пульт керування. З 2015 року Збройні сили України використовують мішенні установки житомирського виробництва. В них сигнал до пульта оператора йде по радіоканалу. Це дозволяє змінювати мішенну обстановку, виходячи з потреб конкретного підрозділу. Завдяки унікальному програмному забезпеченню керівник стрільби одразу бачить результати на моніторі. Дальность действия нашего комплекта порядка 3,5 километров. Мы можем осуществлять стрельбу из стрелкового оружия, стрельбу, допустим, из БТРа и стрельбу по танковым мишеням. Зовсім інші вимоги до стрілецької підготовки підрозділів, що діють у міських умовах. В усьому світі для цього будують так звані кілер-хаузи. Це приміщення, де можна вести стрільбу бойовими набоями. К нам приезжали ребята с ФБР, условно американцы, они показывали свою методику работы, но на самом деле она у нас не особо работает, потому что у них в основном постройки это картон, какой-то гипсокартон, либо фанера, у нас же стены, а в основном постройка идет либо кирпич, либо бетон, поэтому мы можем использовать стены как укрытие. В комплексі використовуються пересувні кулевловлювачі, тобто мішені можна розставляти, імітуючи різну обстановку. Ця установка імітує ціль, що з'являється. Керує нею оператор з пульту. Щоб не пошкодити підйомний механізм, вона оснащена броньовою пластиною. Для тренувань підрозділів фізичної охорони використовуються автомобілі. Щоб не забруднювати приміщення вихлопними газами, цю стареньку «Волгу» оснастили електродвигуном. І машини – важливий тренажер, адже, наприклад, стрільба через скло має свої особливості. Это как возможность простреляться, либо отстреляться с автомобиля, либо отработать процесс выхода, либо там уйти под обстрела с правой стороны на левую, используя автомобиль как укрытие. Это у нас 100-метровая зона, длинная. Здесь обычно мы ведем пристрелку оружия, ну и, соответственно, автомобилем можно ездить по этой полосе. Щоб зекономити час та боєприпаси, вже зо 2 десятиліття у світі використовують інтерактивні тренажери. Розроблені такі комплекси і в Україні. Это не дешевое удовольствие, хотя, будем так говорить, в 2 раза дешевле, чем российские аналоги, и, естественно, значительно дешевле, чем американские аналоги. Однако, вот в этой даже полной комплектации его окупаемость после обучения 20-25 стрелков с нуля. Такий комплекс можна розгорнути в будь-якому приміщенні, навіть в наметі. Комп'ютерна програма враховує балістику кулі різної зброї та відстань до віртуальної цілі. Ціну тренажера розробники не розголошують, проте повідомляють, що кілька комплексів вже закуплено для підрозділів Міноборони та Міністерства внутрішніх справ. За січень-жовтень до держбюджету надійшло 9,1 мільярд гривень військового збору, які також витрачаються на придбання зброї. Державна фіскальна служба повідомляє, що таку суму зібрали за весь минулий рік. Цим позитивним повідомленням починаємо дайджест новин військово-промислового комплексу.
На півдні України були проведені військові навчання, під час яких відбулись випробувальні пуски керованих ракет середньої дальності. Ракети підтвердили свої бойові характеристики і потрапили точно у ціль. Комплекси ракетні, які випробувались, можуть надійно вражати як повітряні, так і надводні цілі. Рівненських чиновників підозрюють в незаконному продажу складів та інших приміщень державного концерну «Укроборонпром» в період з 2014 по 2016 роки. Загальна вартість майна перевищує 5,5 мільйонів гривень. Нагадаємо, цього тижня «Укроборонпром» вперше презентував свою продукцію та нові проекти в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. У повітряних силах заявили, що під час анексії Криму вдалося вивести 92 літаки та вертольоти із 126. Львівський державний авіаційно-ремонтний завод взявся ремонтувати 6 Міг-29, 4 з яких уже в строю Миколаївської бригади. Також військові інженери власними силами відновили ще 5 бойових мігів та 1 спарку. В станиці Луганській встановили радіопередавач «Армія ФМ». Тож там військове радіо можна почути на частоті 98,0. Також нещодавно воно запрацювало і на Приморському напрямку. Окрім цього, «Армію ФМ» слухають в Щасті, Краматорську, Волновасі. В планах до кінця року Авдіївка, Мар'їнка і Красногорівка. В Одесі відкрили пам'ятник фахівцям тилової служби. Це кухня польова 1942 року випуску. Монумент відкрили до 20-річчя від початку підготовки фахівців цієї спеціальності в Одеській військовій академії. Нагадаємо, зараз триває трансформація усього логістичного сектору Збройних сил України. В Україні розробили броньований гаманець першого класу захисту, який виготовили з надвисокомолекулярного поліетилену. А Морпіг США розробив бронежилет, здатний зупиняти кровотечу. Внутрішній його шар заповнений знеболюючими та гемостатичними препаратами. Якщо куля пробиває броню, пакет розривається і діє. Відтепер німецька компанія Heckler Koch постачатиме зброю виключно країнам-членам НАТО. Рішення прийнято у зв'язку зі складнощами погодження контрактів керівництвом держави. Тож компанія може втратити ринки Саудівської Аравії, Бразилії, Мексики та Індії. Через обмеження продажу німецькі зброярі втратили на Близькому Сході 90% прибутку. Компанія «Роботім» удосконалила свого наземного безпілотника «Пробот». Тепер він здатний проїхати не менше 110 кілометрів та може працювати до 72 годин. Вантажопідйомність помічника, яким можна керувати голосом, 250 кілограм. Тим часом в мережі з'явилося відео з російським роботом-водієм Федіром, який керує кабріолетом УАЗ. Британці планують на третину скоротити парк танків Challenger 2, замінивши їх бойовими машинами Ajax. На цю програму витратять $4,4 мільярди. А в Китаї затримали партію сінгапурських бронетранспортерів AV-81 Terex. Техніка після навчань поверталася з Тайваню та не мала дозволу на транзит через територію КНР. Безпілотник Air Mule ізраїльської компанії Urban Aeronautics днями здійснив свій перший самостійний політ. Апарат був розроблений для доставки вантажу або евакуації поранених бійців з поля бою. А компанія Drone Shield створила пістолет для приборкання дронів. Новий пристрій перехоплює безпілотник та здійснює його вертикальну посадку. До Білорусі з Росії прибуло 6 нових вертольотів Мі-8 МТВ-5. Контрактом, підписаним минулого року, передбачена поставка 12 цих машин. А Ізраїль закупить ще 17 літаків-винищувачів F-35 Lightning II. Таким чином, обсяг замовлення новинки 5-го покоління складе 50 одиниць. Перші 2 винищувачі ізраїльські ВПС мають отримати до кінця року. Поблизу канадського міста Колд-Лейк розбився винищувач CF-18. Льотчик майор Скотт Спар загинув. На авіабазі в Нігерії після грубої посадки зазнав аварії президентський вертоліт Augusta Westland W-101 МК-641. А новий російський корабель «Адмірал С» не доплив до Чорноморської бази і через пошкодження нижнього валу відправлений на ремонт. Брутальний Гелендваген давно став символом успіху серед знаменитостей, політиків і криміналітету. Свого часу він навіть був на службі у Папи Римського. Появі автобестселера, який за майже 40 років кардинально не змінився, варто завдячувати саме військовим. Про долю цього роботяги в арміях світу та на Донбасі далі у сюжеті. 3 лютого цього року Євросоюз передав спеціальній моніторинговій місії ОБСЄ 20 броньованих мерседесів G-класу. Вартість машин, які до того відслужили в Афганістані – 685 тисяч євро. Аналогічний транспорт командира 2-го батальйону 93-ї бригади вже демонстрував свою стійкість на Донбасі влітку 2015-го. Кубік підірвався на протитанковій міні, бійці отримали перелами, але вижили. І він був не єдиний у АТО.
2014 року ми придбали 9 військових мерседесів G-Wagen за 9 тисяч євро кожний. Це було здійснено через поляка на розконсервованому складі у Німеччині. Вже в Україні машини відремонтували, укомплектували, помалювали та відправили в АТО. 4 Гелендвагена пішло добровольчому батальйону «Азов», а 5 – військовим розвідникам. З огляду на експозицію виставки «Зброя та безпека-2016» в Україні мінімум 2 компанії пропонують військову версію нового чи вживаного G-Wagen. Ця розконсервована тридверка має лише 2,5 тисячі кілометрів пробігу і здатна йти трасою 130 кілометрів за годину. Ми особисто переконались, що на бездоріжжі вона майже всесильна, навіть враховуючи, що має кліренс на 6 сантиметрів менше, ніж УАЗ. Німець може служити як командирська машина або ганкер'єр. Эта машина пришла к нам в разобранном виде, полностью, все отдельно рама, кузов. И мы же на месте ее приводили в божеский вид. Полная покраска кузова всего, изготовление нового тента, комплектовали ее узлы все и проводили испытания после всей сборки. Перший армійський Гелендваген W460 прозвали «Вовком». Від цивільного 463-го кузова він відрізняється вузьким сталевим бампером без туманок та заднім з 2 частин, металічною решіткою радіатора, резиновими молдингами та обводами фар, простими боковими дзеркалами без повторювачів повороту, механічними склопідйомниками тощо. Його було спроєктовано завдяки найбільшому акціонеру Mercedes-Benz Шаху Ірану, який був готовий закупити 20 тисяч одиниць. Проте 1979 року, коли машина вже була готова до серійного запуску, через Ісламську революцію контракт розірвали. Бундесвер спочатку машину не захотів, причиною стала висока ціна та щойно прийнятий на озброєння Volkswagen Iltis, тож необхідно було шукати інші ринки збуту. Першою 1981 року Гелендваген на озброєння прийняла армія Аргентини, яка замовила 1200 одиниць. Частина була захоплена під час Фолклендської війни британськими військами, які поставили їх у стрій з лендроверами. Норвегія та Індонезія придбали 3,5 тисячі, а Франція захотіла збирати кубік самотужки. Для армії та жандармерії планувалося 28 500 одиниць. Проте у війська надійшло близько 6 тисяч. Вже після цього G-клас почав надходити до німецької поліції, прикордонних підрозділів, а потім і армії. Серед великих замовників військові версії G-клас також Швейцарія, Австрія, Нідерланди, Данія, Австралія, Канада, Югославія, Кувейт, Оман. Навіть Сполучені Штати свого часу замовили кілька сотень для морської піхоти та власних підрозділів у Європі. G-Wagen в арміях світу представлений в різних модифікаціях та комплектаціях. Наприклад, для Швейцарії та Австрії він йшов під назвою Steyr Patch, а зібрані у Франції версії отримали шильдик Peugeot P4 разом з місцевим двигуном, коробкою передач та оптикою з квадратними фарами. Відомо навіть про багі на їх базі. Та найцікавішою є версія з колісною формулою 6х6, яку презентували на зброярській виставці Євросеторі 2012. Австралійська армія придбала аж 700 мерседесівських пікапів, які спрямувала для тактичної підготовки, рятувальних робіт та охорони аеродромів та узбереж. Surveillance Reconnaissance Vehicle має бойову масу до 6,5 тонн та несе 2 турелі з кулеметом. Поставки до 3 військових частин на півночі країни почались 2009 року. Загалом до Австралії надходить 8 модифікацій G-Wagen, серед яких і броньовані. Цей канадський військовий автомобіль підірвався у Афганістані 12 грудня 2005 року на саморобному вибуховому пристрої. 4 члени екіпажу вижили, бо цей Гелендваген оснащений серйозним бронюванням. Це перша канадська машина, пошкоджена у тому конфлікті, і зараз вона тут, у Канадському музеї війни. Сімейство бронемашин Light Armored Patrol Vehicle група Daimler розвиває спільно з невеликою компанією ACS вже 10 років. Перший варіант LAPV-5-4, де цифрою позначається маса, приймав участь у тендері Бундесверу 2008-го. Попри перемогу іншого претендента, пізніше армія Німеччини придбала 162 кубіки, що мають позначення «Єнот». 2 роки тому і для Швейцарії відвантажили 15 одиниць. А цьогоріч на виставці Євросеторі німці показали новий відкритий Multi-Role Vehicle. Ця версія для спецпідрозділів захищена від мін і має шасі, як у нашого броньовика LAPV 5-6. Вона може комплектуватися як 4, так 6 сидіннями. Також придатна для перевезення поранених.
2017-го сили спеціальних операцій Бундесверу мають отримати 49 одиниць у наступній версії бронекубіка LAPV-61X з посиленим протимінним захистом. В січні цього року його прототип було помічено на тестах. Бронепікап LAPV-7X презентували ще 4 роки тому. На ньому схрестили кузов G-класу та шасі всюдиходу «Унімок». Та поки «Мерседес» пропонує світові чергові версії свого бестселера, китайці з «Рангера» і «Хаммера» переключились на «Гелендваген». Минулого року почався продаж китайського клону G-класу під назвою Біджінг BG-80, яким особливо зацікавилась армія Піднебесної. За габаритами він майже не відрізняється від оригіналу, а підвіску створено за мотивами другого покоління Mitsubishi Pajero. Майже за 40 років виробництва Гелендваген встиг прослужити у більш ніж 60 арміях світу. Попри те, що вже було презентовано кардинально інше третє покоління G-класу, компанія гарантує, що кубік сходитиме з конвеєра до 2025 року. Наступного тижня українській армії 25 років, і ми оголосимо результати конкурсу дитячого малюнка. Також розповімо про водолазне спорядження та БТР-3, тож не пропустіть.